Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензурнет» і я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Підписуйтесь на кращий проект української аналітики в Ютубі. Сенси на закріплення про революцію гідності. І як насправді мають себе поводити особи, які претендують на звання публічних в Україні в сучасних реаліях? Сьома річниця революції гідності пройшла не так помітно, як раніше. Бо ж великими групами збиратися не можна, а ті самі волонтери, які раніше возили на Майдан шини і медикаменти, зараз зайняті тим, що розводять кисневі концентратори. Тобто фактично знову перебрали на себе функції держави, поки ті, хто називають себе очільниками держави, проводять час у феофанії. І тут треба сказати, що всі ці волонтери знову є учасниками державного перевороту за версією Ріната Кузьміна, любителя мурки. У всіх сенсах час виявився ідеальним, аби із потаємних глибин знову вигулькнули різноманітні уроди, і які почали розповідати своєму маленькому електоральному гетто, що все жахливо і у всьому винуватий Майдан. До речі, так як нас ще чекають важливі дати, пов'язані з Революцією Гідності, я раджу не ставити собі на аватарки оцю стрічку «Учасник державного перевороту». Раджу не користуватися оцими російськими наративами, навіть із намаганням висміяти оцей весь бред. Тому що все це правила інформаційної гігієни. Це так само, як не їсти чуже лайно. Бо ж українці у всі часи захищають Конституцію, а упорі паразитують на нашій державі. І як саме, я покажу далі у своєму відео. Що особливо ганебно, що всі ці упорі дуже користуються тим, що у нас завжди можна піти і порішати вопросики. Остановіться! Ось як типово звається особа, яка не так давно підписала подання до Конституційного суду із тим, щоб цю статтю про незаконне збагачення визнали такою, що немає сили. Здобутків та ніяких немає. Всі ці розкази про революцію. Можно говорить только институткам, там совсем, которые ну, молодые, там сидят, ничего не понимают. Они говорят на белое, говорят черное. Они говорят, ну конечно, да, так мы там стояли. Я не вижу кастрюль, правда, на голове у этих людей, потому что я помню, они с кастрюлями были модно тогда ходить. И повязок что-то не у всех там, ну как бы, ладно. Оце просторікування пана Балицького – це яскраве свідчення, що все те, що ми зробили на Майдані у 2013-2014 роках, було правильним. Попри те, що чотири постмайданні прокурори зробили усе, аби продати справу на отаких, як Балицький, за Баленсіагу. Хоча насправді отаким депутатам ОПЗЖ було дуже вигідно, щоб ніхто не вийшов на Майдан у 2013 році, щоб ніхто не боровся, і в результаті ми ще раніше мали б таку ситуацію, яку зараз мають білоруси у Мінську. Зміни, які сталися в Україні внаслідок Євромайдану, дуже недооцінені великою кількістю українців. Однак саме українська активна спільнота задала напрямок руху. Тільки от біда в тому, що пасивна більшість задає його темп. Однак навіть у часи, коли все дуже тривожно, все це свідчить, що наш рух уперед є невідворотним. Попри те, що канали Медведчука витягують із смітників абсолютний непотріб із розповідями про войовничу меншість. Ну дивіться, дійсно в Україні після 2019 року, після ось тих виборів парламентських, ось ця так звана агресивна, пасіонарна меншість зрозуміла, що вона дійсно меншість, тому що до цього часу був певний період такої, знаєте, диктатури, засилля інформаційного такого терору, який відбувався через засоби масової інформації, утиски, розстріли, вбивства, виселення людей за межі України, ну і багато-багато таких речей, які не притаманні європейській державі. Якщо вас не переконало те, що ми живемо так погано саме в результаті Майдану, ось вам дзвінок із народу. Від Раїси із Донецька. Алло. Да, доброго дня. Скажіть... Доброго дня. Да. Я з Донецька, Раїса. Угу. Я хочу вам сказати, що стало гірше набагато жити після революції. Якщо глаза закриєш і нічого не думаєш, ніде не ковиряєшся, уроді добре. А як почнеш ковирятися, шукати правди, то набагато гірше ми стали жити. Тільки от кому, як не мешканці так званої ДНР, знати, що тут у нас без Гіві і Мотороли?
До речі, поки Юлія Мендель пише в своєму інстаграмі про невдалого шостого шоколадного брауні, канали Медведчука дають чітко знати, що навіть Зеленський, попри свою таку тупість, не здає українські інтереси так швидко, як би їм хотілося. Ось як обурюється Назарчик Діардіца, який дуже хоче бути еталонним руським під іменням Макс Назаров. Справа в тому, що у нас адепт Майдану, як з'ясувалося, ми не знали, але відразу, і це було щиро, після інавгурації, в перший же День Незалежності, Зеленський продемонстрував, як для нього Майдан і революція, яку провели його попередники, які на цьому нажилися, які, за словами цієї Сюмар, вони стояли, я стояла, а ти членом на роялі іграв. Це пряма цитата. Да, це цитата. Значить, для Зеленського це цінно. Він з цього, з Бадоєвим, збудував ціле шоу на Майдані, ми пам'ятаємо, з піаніно. Да, ну, він там покладав квіти, ці білі кольори і так далі. І зараз він в багатьох своїх виступах використовує оце значення, значущість цієї революції. А ось про що бідкається Толя Шарій Пеннівайз. Я можу сказати, що три народних депутата від «Слуги народу» внесли проект закону, на основі якого не можна буде ставити під сумнення подвиг людей на Майдані, к примеру, да? В соответствии с которым люди, получившие легкие телесные повреждения, будут получать пожизненные выплаты, в соответствии с которым люди, пострадавшие на Майдане, я повторяюсь, не семьи убитых даже, семьи убитых там вообще, да, они причислены к лику святых, а там пострадавшие на Майдане будут также получать 75% скидки на коммунальные, 100% скидки еще там на что-то, транспортные какие-то там перемещения у них будут бесплатные, квартирный вопрос для них будут решаться. Это слуги народа. Это же не европейская солидарность. Да. Даже те не додумались такое сделать в пандемии. Певно, як тварина відчуває, що за кілька років його фейкам не віритимуть навіть молоді чоловіки 30 років, які живуть в однокімнатному хрущі із мамою. Коли вам мало трешу і угару, у хід іде Ілля Кива. К сожалению, я был участником тех кровавых событий, активным участником Майдана. И вот вы знаете, я помню, что меня толкнуло, что меня подтолкнуло к противостоянию. Желание действительно что-то сделать для своей страны, желание лучшего, возрождения, укрепления. Ведь нам тогда продали мертвую корову под такими яркими названиями. Але навіть якщо цей Пилип із Конопель не переконав вас називати себе учасником державного перевороту, то ось важка артилерія. А саме, дочка колгоспника із Вінниччини, яка вважає себе елітною русською. Видите, ні денег, ні гідності. Наш колега говорить, що це священна корова. Даже получается, что если под эгидой революции гідності, то в принципе, как бы то, что тот факт, что денег нет, это в принципе священный факт, его не должны, мы даже не должны обсуждать его сегодня. А где же деньги украинцев за те повышение тарифов в 4 раза, коммунальных тарифов, которое произошло за все эти годы? Ну, це я взагалі показала, тому що оце називається лідером суспільних думок від ОПЗЖ. Я спеціально подивилася цю підбірку до Дня Революції Гідності на телеканалах ОПЗЖ і зрозуміла, що їм, по суті, нема чого сказати. Тому що ці фейси так і лишилися кумирами 13% дуже малоосвічених, дуже забитих людей, які проживають у нас в країні. Цих людей взагалі не цікавлять ані революції, ані еволюції по Дарвіну. Коли треба просто зняти майку-алкоголічку свого дідуся і, бодай, уперше взяти книжку до рук. Якщо озиратися назад, то до Майдану 2014 року не був готовий ніхто. Ані наші медіа, ані опозиційні партії, ані наші інтелектуальні спільноти. Зате, як завжди, були готові Росія і окремі олігархи. Власне, тому ми навіть інколи, навіть зараз не знаємо, як правильно реагувати на те, що півічка рівня Наді Дарефєвої влаштовує танці над алеєю Небесної Сотні. Я тут, до речі, прочитала, що після перегляду цього кліпу у багатьох українців розпач, жах і, о Боже, все пропало. Ну, по-перше, нічого не пропало, тому що такі історії не виняткові і бувають у світі, а по-друге, ми дуже чітко маємо показувати оцим людям, які претендують на звання каких-то там авторитетів для тінейджерів і навіть на звання публічних осіб,
поводити себе в рамках пристойності і поважати наших героїв. Адже, наприклад, навіть такі авторитетні зв'язди, як Джамала, не побачили нічого поганого у цих танцях і публічно написали в інстаграмі «Молодець, Наденька». А чи було таке неподобство у західних зірок, спитаєте ви? Чесно кажучи, було. Кілька років тому американська співачка Бейонсе зняла кліп «Ксо» і включила у свій кліп кадри катастрофи шатла «Челленджер» і голоси загиблих астронавтів. Для відома ця катастрофа – це національне горе американців. Адже до загибелі 7 астронавтів призвели прорахунки конструкторів та чиновників НАСА. Великий піар-проект Рональда Рейгана, аби популяризувати небо, обернувся катастрофою. Шаттл вибухнув на 73-й секунді польоту, просто розпався у повітрі і екіпаж не мав жодної можливості евакуюватися. А співачка Бейонсе вирішила покрутити голим задом на фоні оцих кадрів. В результаті її взули американські ЗМІ, блогери, а НАСА оприлюднило заяву, що Бейонсе не має жодного права опошлювати велику трагедію американців. Так само наші Наді Дорофеєви і Джамали мають отримати урок і йти в ногу із суспільством. Тому що, по суті, оці жіночки своїми діями мало чим відрізняються від Ківи і Ірини Паламар. А крім того, ще і множать рак на тілі України, тому що ж вони у нас теж культурні авторитети. Повторюся, наша войовнича більшість, як завжди, визначає напрямок. А оця пасивна «какая разниця» задає темп. Однак у підсумку, як би не було тяжко, все буде добре. Тому що ті самі люди, які 7 років назад захистили Грушевського і Інститутську, так само захищають зараз наш фронт на Донбасі. Відсіч російському міру і тупизні, як тоді давали звичайні люди, так і зараз вони лишаються на сторожі українських інтересів. Ці люди нікуди не поділися, вони лишилися жити в Україні і, як завжди, тримають змащеною зброю у своєму багажнику. Так само вони вселяють надію, що в цієї країни є майбутнє. Це проект без цензури для порталу Цензор.нет, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте підписуватись на кращий проект української аналітики в Ютубі. Обов'язково ставте лайк цьому відео та коментуйте його.